Щодо безпекової теми, то в роботі правоохоронців теж активним є процес цифровізації. Тож відтепер повідомляти про будь-який злочин, правопорушення чи пригоду ви можете не лише дзвінком на лінію 102. У месенджері Telegram запрацював онлайн-чат Головного управління Нацполіції області «Безпечна Черкащина», повідомив днями начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. На його сторінках у соцмережах є активні посилання на цей чат. Усі повідомлення, які надходять туди, оперативно опрацьовує черговий оператор служби 102. Повідомлення від вас мають містити таку інформацію. Суть події, точна адреса, де відбувається чи відбулась подія, час, фото з місця події за змоги, контактний телефон заявника для з'ясування обставин. Як бачимо, вже чимало жителів Черкащини повідомили про правопорушення, свідками яких вони стали. Здебільшого це фото про паркування автотранспорту у заборонених місцях. Також скаржаться люди на великі вибоїни на дорогах, що фактично є перешкодою дорожньому руху. Також, наприклад, вже є тут повідомлення про ймовірні збори у Золотоноші прихильників молодіжного руху «Редан». В усіх ситуаціях черговий оператор миттєво відповідає, ставить уточнюючі запитання. Здебільшого відповідають фразою, що ваше звернення зареєстровано та передано для реагування. Ефективність діяльності онлайн-чату Нацполіції області «Безпечна Черкащина» можна буде оцінити згодом.